Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 27 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати ось отакий новий сорт в моєму саду. Це гібрид алечі з чорним абрикосом германської селекції під назвою Черікос. Оце приїхав в сад, бачу, потихеньку починав опадати. Вже перезріли плоди деякі і сипляться. Один попробував, смак просто солодючий, такий як мед. Дуже цікавий, такий з таким цікавим присмаком. Плоди не дуже крупні, це перше сигнальне плодоношення. Бачу, що він не равномірно достигає, ось є ще зелені на дереві, і так само є вже ось достиглі. Зараз хочу попробувати розрізати, проміряти цукор, бо дуже солодкий. Ну і з вами продегустуємо. Побачимо, яка вага. Ну, на вигляд така грамів, напевно, може 30, може більше. Ну, зараз побачимо. Перше сигнальне, плодів не дуже багато. Ну, кажуть колеги, що він дуже врожайний сорт. Кожен рік з врожаєм. Ну, побачимо в слідуючих роках. Так, друзі, кому цікаво, давайте побачимо, яка вага. Оце самі великі плоди. Так, до 40. Напевно, це її вага і є. 42. 37. 41. Ось такий цікавий гібрид. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Кістка у нього не відділяється. Сам плод соковитий. Сок червоного кольору, як бачите. Ось така дуже гарна м'якуш, дуже соковита. По соку багато. Так. Він вже м'якенький, але на дереві є плоди ще зелені. Так, це деякі попадали ось, що травмувалися ось як у цей. Так, давайте зараз проміряємо цукор. Цікаво побачити, що покаже нам рефрактометр. Так. Непогано. Ну, давайте попробуємо на смак. Який же він солодкий. По соку, бачите, соковитий. Шкірочка хрумтить. М'якуш сама така тає. Дуже солодка. З приємним присмаком і абрикоса, і алечі, і ще якісь тут примісі фруктів. Не можу зразу зорієнтуватися, сказати, на що саме схоже. Ну, смак дуже приємний, дуже класний. Взагалі солодкий. Шкірочка трохи кислить, але воно класно так збалансоване все. Ні, цікавий, цікавий фрукт. Мені сподобався по смаку. Якби йому розмір трохи побільше, то було б ще класно. Так, в цілому, такий невеличкий відеоогляд. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.